Welcome. Вітаю всіх. Щоб потрапити на експозицію, вам необхідно вирішити для себе, чи довіряєте ви людям, чи навпаки, ви їм не довіряєте. Ласкаво просимо в джунглі. Невдовзі ви зустрінетесь з дикою твариною. Як відомо, слабкість провокує мисливський інстинкт. Якщо ви викажете страх, тварина це відчує. Якщо ви спробуєте втекти, тварина почне вас переслідувати. Та якщо ви завмрете, не поворухнувши жодним м'язом, тварина, можливо, не помітить вас. І ви зможете загубитися серед зграї, цілковито впевнені, що жертвою стане хто-небудь інший. Ен? Закинемо зло? Спокійно, не треба кричати. Ей, куди біжом? Стій! Проси пробачення у моєї сім'ї! За що? Ти назвав мене злодієм, я знищу тебе! Ви зазвичай займаєтесь сексом з будь-ким? Перепрошую? Ви зазвичай займаєтесь сексом з багатьма жінками? Квадрат.